сказали, що хто на Троєцький тиждень умирає, той зветься Русалки. Колись кажуть, що ходили русалки, але хто їх бачив? Було таке, казала колись моя матка, що було таке, що дітей було скотало. А воно викручується, качається і сміється. І сміялося дитя до тих пор, поки не залилося від сміху. Мама, коли могла, там такі маленькі дітки танцюють у віночках. Мене це ж мороз потіли. Проведу я русалочку аж до бору, сама вернусь молоденька аж додому. Проведу я русалочку аж у самий бор, сама вернусь молоденька аж до татка в двор. Проведу я русалочку аж до ямки, сама вернусь молоденька аж до мамки.